Ні рибалити, ні полювати. Про заборону, яка починає діяти з квітня, добре знають усі мисливці та рибалки. Цей період риба починає нереститись, а дикі тварини активно розмножуватись. Втім, з початком так званого сезону тиші роботи вистачає у всіх. Мисливці зараз, ми всі корма, які були заготовлені нами для підкормки тварин, зараз вивозяться на наші угіддя, іде перевірка, чистка територій, вбираємо сміття. Після завершення сезону полювання мисливці та рибалки без діла не сидять. Займаються благоустроєм територій, прибирають та майструють лавиці для відпочинку біля водойми. Втім, уже безпосередньо в лісі ніякі роботи не проводять. Зараз важливо не заважати диким тваринам. Зараз розпочався сезон так званої тиші. Під час цього сезону в лісі заборонені не всі роботи, які пов'язані із підвищеним шумом полювання. Період тиші, згідно із законом України про охорону тваринного світу, діє з 1 квітня по 15 червня. В цей період в лісі забороняється проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму. У лісових та польових угіддях, де виводиться звір, гніздиться перната дичина, перебування людей має бути максимально обмежене. Для підвищення чисельності фауни з настанням масового гніздування птахів та народженням потомства у звірів, працівники лісових та мисливських господарств ведуть інтенсивну роботу з охорони ділянок мисливських угідь, де виводиться молодняк дичини. Тим самим ми допомагаємо їм розмножитися і збільшувати популяцію звірів і птахів в лісі. Наші угіддя мисливські славляться, значить, і фазан, і заєць, і куропатки, і дикі качки. Є чим, є на що подивитися, є на що, скажімо, полювати. Але для того, щоб добре полювати, треба добре працювати у цей от якраз період, коли зараз сезон охоти завершений. Сезон тиші – період, який сприяє розмноженню дичини. Тож його не порушувати – це людська данина природі. Перебуваючи в лісі чи інших екосистемах, варто пам'ятати, що людина відповідальна за своїх братів менших. А усе живе і прекрасне потребує уваги, піклування і охорони.